Вітаю вас, друзі. Це відкрита студія, прямий ефір. Я його ведучий Сергій Яцик. Пенсійна реформа розпочата в жовтні 2017 року, шириться територію України. І є люди, яким це подобається, є люди, яким не подобається. Є і справедливі зауваження, є несправедливі зауваження. Сьогодні будемо з вами намагатися розібратися в ситуації, яка склалася навколо військових пенсіонерів. Отож, наша тема сьогоднішнього ефіру – військові пенсіонери вимагають. І дозвольте презентувати наших гостей. Ярослав Лагута, заступник голови Житомирської обласної державної адміністрації. Добрий вечір. А також у нас в ефірі Віктор Чабаненко, голова громадської організації «Союз десантників» в Житомирській області. Вітаю вас. Сергій Коробцов, голова Житомирської обласної організації учасників миротворчих операцій «Солдати миру». Добрий вечір. Добрий вечір. І також Олександр Защитніков, голова організації ветеранів України Житомирської обласної організації ветеранів. Доброго вечора. Добрий вечір. Для того, щоб, скажімо так, розпочати нашу дискусію, я пропоную переглянути сюжет, який зробили, такий коротенький сюжет, який зробили наші журналісти під назвою «Мітинг пенсіонерів». Запрошую до перегляду. Борьба военных пенсионеров за увеличение своих пенсий. Потому что на сегодняшний день, вот сегодня у них пенсия на уровне прожиточного минимума. Это, естественно, порядка 2000 гривен. Если нас не услышат, мы оставляем за собой право кратковременного блокирования административных зданий города и области и кратковременное блокирование основных коммуникаций области и города. Даже в окна не смотрят на нас. Не мешало бы, чтобы на таких впредь собраниях приглашали из пенсионного фонда. С этой властью бандитской, которая сегодня есть вот здесь, там и там, значит, мы не договоримся. Они ничего не сделают. Только тогда, когда мы эту власть свалим, вот, и с нашей помощью, у нас ветераны очень пассивные, понимаете? Даже в окна не смотрят на нас. Не мешало бы, чтобы на таких впредь собраниях приглашали из пенсионного фонда. Как звать этого человека? Не знаю. Товарищи, я не назову их товарищами. Они все ущемляют. Отож, така акція відбулася під стінами обласної державної адміністрації в місті Житомирі, але не тільки в Житомирі. Це була всеукраїнська акція, і вона відбулася і у Луцьку, і у Рівному, і у Одесі, і у Львові, тобто у багатьох обласних центрах України. В яку мету військові пенсіонери переслідують, будемо зараз говорити з нашими гостями. Пане Віктор. Ну, я можу почати цю тему з того, що дві мети є. Перша мета – особисто пенсіонерам підняти свої пенсії для того, щоб можна було якось жити. Коли ми бачимо, що Верховна Рада собі збільшила, судді зарплати пенсії по 30, по 40 тисяч, і коли військово середня пенсія на сьогоднішній день 2400, це вже виходить за всякі рамки. Вже у людей терпіння за ці гроші може тільки померти. Всі пенсіонери – це люди, вже, які вимагають там, лікування, одіться, будь-це, вже не активна часть, зараз працює, навіть на пенсії, не тому, що це те, що є, складно вижити. Але це перша складова. Особисті мотиви кожного пенсіонера, що це вже край, вже терпіть, далі неможливо. Друга проблема – це… Це навіть звичайних пенсіонерів, не тільки в військових, це і питання, це, і виживання да, звичайних. Загальна тема, і це перший мотив цього заходу, це перше, що треба щось робити, владівне. Друге питання – це на фоні війни, яка зараз йде в нас на Україні. Оці пенсії, вони призводять до того, що в нас сьогодні укомплектовані з офіцерами, солдатами, сержантами Збройних сил, і за таке відношення до військовослужбовців зменшилося до критичні цифри. Сьогодні ми повторяємо 14-13 рік, коли війна починалася, тоді була катастрофа з людьми. Така ситуація зараз. Така ж сама. Це друга тема. Бойова готовність, захист держави, національна безпека, все інше. Пов'язане з пенсіями. По першому питанню, ну, якби уточнень немає, тому що Володимир Гройсман озвучив, що наші пенсіонери живуть на рівні виживання ще в минулому 17-му році. Тут, якби, зауважень немає. А от по другому запитанню, як пов'язане питання підвищення пенсій,
Та? І питання комплектації Збройних сил України офіцерським складом. Як ви ці питання пов'язуєте? На сьогоднішній день посадові оклади мізерні. Військовослужбовці, які служені. Зарплату вони отримують за рахунок підняття премії до 600%. Премія. Це значить, кожен командир може свого підлеглого наказати, зменшити цю кількість, тобто офіцер чи солдат. Чи скажімо так, в ручному режимі регулювати. Сама оця постанова Кабінету міністрів, вона передбачала встановлення незменшуваної частини, постійного стабільного числа, посадовий оклад і військове звання, які командир не може ніяк зменшити. Таким чином людина служить, получає конкретно хорошу цифру, а не залишки того, що командири оставляють. Сьогодні, на жаль, командування таке, що молоді, зелені, і не з повним розумінням теми беруть, ріжуть безпощадно, і офіцер отримує там, в нього має бути десь 10, він 6, 7, до половини доганяє. За рахунок якихось зауважень, якихось причин, які знаходять командири для того, щоб взяти людей, зачавити і привести до такого зубожіння. От і все. Але як ці речі пов'язані з військовими пенсіонерами? З військовими пенсіонерами, а то що держава сьогодні проводить такий ход конем, якщо піднімаємо пенсії, посадові оклади і військові звання, нам по нашому законодавству, яке діє ще з радянських часів, повинні зразу і пенсіонерам підняти пенсії. І зробити перерахунок. Да, база для нарахування, це заробітна плата в будь-якому випадку. А так, ми сидимо на тому мінімі, як і військові кадрові офіцери, їм за рахунок премії йде добавки, вони получають зарплати, а ми сидимо на тому, що ми сидимо, як і все. Мало того, тут в доповнение к этому можно сказать, что получается, что оклады минимальные, так. Пока человек служит, он получает за счет над вот этих премий нормально. Но как только он уходит на пенсию, ему опять же расчеты делают из базовой основы. Сегодня базовая основа, вот мы пересчитывали, да, сейчас все к доллару привязано. Полковник 135 гривен, это 5 долларов. Командир бригады. Вот мы с Виктором... Это вот доплату маете? Да. Да. Доплату плюс. Нет, это за воинское звание. Доплату это... за воинское да. звание. Да. Ну, то есть оклад в армии состоит из чего? Оклад по воинскому званию и оклад по должности. Так вот, на сегодняшний день оклад по воинскому званию полковник 135 гривен, это 5 долларов. Командир бригады, вот мы с Виктором в свое время командовали бригадами, братскими, да? 1800 гривен. Это 41 доллар. Получается 5,41, 46 долларов. Вот эти две цифры взяты за основу расчета пенсии. Вот мы в Европу идем, да? А в какой, пусть даже африканской стране, есть такие вот расчеты? Где, в какой стране так вот относятся еще к офицерам? Тобто, крім всього іншого, ви говорите про те, що високої мотивації офіцерам служити в Збройних силах України немає. Ну, вони прекрасно всі розуміють. Вона недостатня, так кажу. Да. Получається ситуація, поки ти служиш, ти вроді би як... Утримуєш. Да. Ну, тільки ти ушов на пенсію, все. Ти, ну, вроді як отработаний матеріал. Да? І от у мене зараз син служить, ну і багато знайомі мої бувші лейтенанти сьогодні вже бригадами командують. Вот. І так, общаюсь з багатьма, вони це розуміють. И они это понимают, и какая может быть мотивация, если он прекрасно понимает, что он пока служит, да. Угу. Завтра он уйдет на пенсию, и все, он никто. Мало того, что он никто, он становится на уровень, скажем так... Звычайно цивильного... Не то, что звычайно цивильного, а даже еще ниже. Вот в этом плане тоже сейчас есть такой, ну, не конфликт, скажем так, а задают, некоторые вот пишут там в интернет-ресурсах. Вот, военные так много получают, чего они хотят. Так вот в этой ситуации хотелось бы что сказать. Гражданский, как правило, на одном месте, да, начинает в одном городе, там на одном предприятии, от и до работает, уже получает там квартиру или покупает дачу, ну то есть чем-то обрастает. У меня за моих 25 лет службы 12 переездов, начиная от контейнеров и по всему этому самому. И такие, как я, все практически. Вот, и то есть, возвращаясь уже к постоянному месту жительства, офицер, как правильно, не имеет ничего. С нуля начинается. И начинает все с нуля. Но уже не в 20 лет или там в 25, а уже в 45, в 50. Вот в этом разница. Поэтому сравнивать эти, ну, эти вещи как бы... Ну, не можно, не вымеривание. Конечно, конечно. А, пане Сергій, и как народилася думка, идея, чи хто був ініціатором провести такі акції по всій Україні?
Якось домовлялися, спілкувалися з іншими ветеранськими організаціями по Україні? Чи в Україні достатньо кількості ветеранських організацій, всеукраїнських, обласних, місцевих. Значит, этот вопрос не сегодня, не вчера. Три года готовили постанову 704. Три года военные пенсионеры ее ждали. Три года они свои действия общались между собой. Мы представители, руководители, значит, будем считать, в области плывовых громадских организаций, постоянно в контакте. Поэтому спонтанного не было. Была в декабре такая небольшая в Киеве демонстрация предварительная, там были уже первые, но все ждали 1 січня, что вступит в дію. Коли вона вступить в дію? Ну, и она не вступила, ее відтермували на один рік, это плевок в душу всем ветеранам, поэтому оно и сколыхнуло. Плюс, вот эти подковерные работа по новому, по новой постанове и закону по пенсійній реформі, текст и постулаты, которые нам известны, они направлены еще больше на минуса. То есть получается, сначала нас заманили, показали цей пряник, вроде бы нормально. Пане Сергій, напевно, я зроблю маленьку інформаційну довідочку. Да? Постанова Кабінету міністрів 704 від 30 серпня 2017 року говорила про те, що з 1 січня 2018 року військовослужбовці отримують підвищене матеріальне забезпечення, ту основну частину, да, яку правильно нам зазначали. Ось, і у зв'язку з наявною пенсійним законодавством України, військові пенсіонери отримують перерахунок пенсій. Як озвучив Володимир Гройсман на одному з засідань уряду, це буде не менше, ніж 1500 доплати до існуючих пенсій. Тому зрозуміло, військові чекали, да. Військові пенсіонери, но... військові пенсіонери чекали цієї постанови. Правильно, ми чекали. І найголовніше, що вона, ця постанова, розрахувала пенсії по базовим, о чому говорили мої колеги. Це воїнське звання і оклад по должності. Но сейчас нам пропонуют совсем другое. Нас вводят в схемы, те же коррупционные, привязанных совершенно к другим коэффициентам, и оно все идет на понижение. То есть, тут, да, кидал. Поэтому народ уже был потенциально, он уже назрел выйти. Собрали дату, обговорили, и мы пришли. Это был мизер, это была 1/10, 1/20 часть того, что можно было поставить людей, и мы не хотим меры, потому что мы знаем, что наша областная власть как бы постоянно помогает ветеранским организациям, и в ее компетенции проблем нет, но мы должны были заявить о себе. Если мы промолчали, значит, мы схавали. Там все поняли наверху, продолжаем дальше щемить. Пане Ярослав, ви коли бачили цю акцію, відрізнялась вона по кількості людей, по представникам? Ну, чи якісь були відмінності, чи це так, такі звичайні акції, які, ну, час від часу то одні громадські активісти, то інші проводять під стінами? Ну, безумовно, відрізнялась, як на мене. І почати я хочу з того, що, ну, не погодитись з вашим журналістом в сюжеті, тому що показано було тільки звернення до порожніх вікон обласної державної адміністрації. Насправді, як тільки я особисто з свого вікна побачив, що зібрались люди, ми вийшли до мітингувальників, вийшли ми в трьох. З ким? Ми вийшли в трьох. Я як профільний заступник, який за соціальну політику відповідає, вийшов перший заступник голови обласної ради Крамаренко Сергій Михайлович, і також з нами був Олександр Тодамович Зеньчковський, це керівник пенсійного фонду обласного. Тобто людина, яка компетентна найбільше в області з питань пенсій, вислухали, отримали інформацію, з якого приводу незадоволення, після чого в мій кабінет піднялись, ну, десь душ 15 ініціативної групи, найбільш активної, і присутні керівники організацій, і ми проговорили наступні кроки в тій, ну, з цією умовою, наскільки на обласному рівні ми можемо впливати на цю ситуацію. Я зрозумів, що вплив невеличкий. А стосовно контингенту, скажімо так, мітингуючих, ну, ви знаєте, я особисто знаю, ну, мабуть, більшість із тих присутніх. Я знаю, що із присутніх тут за ними також є організації реальні. І тому, ну, насправді, ті
тільки декілька було активістів на мітингу, які, ну, ви прекрасно знаєте, долучаються до будь-якого скандалу і будь-якого крику. Тут зрозуміло, що людям це пече кожному з них особисто. Тому, не дивлячись на те, що пенсійне забезпечення не є за законодавством сферою відповідальності обласної ради, обласної адміністрації, це загальнодержавні питання, але ми не можемо стояти як влада осторонь, тому що соціальна напруга, ну, вона не потрібна в нинішній нас складний час. Більше того, я частково з Віктором погоджуюсь в плані того, що, ну, питання мобілізаційні, це також в першу чергу питання влади, бо ми за це відповідаємо. І зрозуміло, що коли матеріальне забезпечення якимось чином просідає військовослужбовців, це, ну, значно ускладнює виконання загальнодержавних задач з оборони нашої держави. Тому тут такі, ну, дві складові, скажімо так, загальнодержавна і обласний рівень. Ми розуміємо, що це наші люди, з якими ми кожного дня спілкуємося, співпрацюємо, і те, що їм болить, те болить і нам. Я зрозумів. Пане Віктор, коли вас запросили до обласної державної адміністрації представників, да, 15 чоловік, і вас в тому числі, які питання ви намагалися обговорити, і чи, скажімо, акція досягла того результату, який ви собі ставили напередодні? Ну, перш за все, я хочу сказати те, що ми розуміємо, що обласна адміністрація, обласна рада депутатів, вони на цей процес впливають дуже так... тільки моральному. Тому завдання було головне не щебити обласну раду чи адміністрацію, так грубо говоря, а завдання було довести проблему до місцевих органів влади, щоб було порозуміння в потребі підтримки цієї акції. Тому що все дуже пов'язано в них. Все дуже пов'язано. Якби були гроші, то нема проблеми заплатити. Особисто я сказав би так, що, шановні, ви заберіть мене всякі льготи, дайте мені нормальну пенсію, я буду платити і за проїзд, там, і за комунальні послуги, все, не треба цього всього геморою, як у нас є. Але в нас треба так зацепити людей, щоб людина була прив'язана до влади, ну, спереді і ззаді. Це проїзд в транспорті, це треба гроші, треба комунальні послуги заплатити, треба одітися, треба підлікуватися, треба дитину а пенсіонери, ви ж такі ж люди, не треба зуби підлікувати, треба сьогодні на те, що ми маємо, люди ці вже все, вони вже як бомжі стали. Не. У нас сьогодні, можна сказати, грубо можна скажу, це геноцид сьогодні влада робить в відношенні людей. Ми воєнні возмущаємося, у нас є категорія людей, які ще менше грошей, ніж воєнних. А їм дають субсидії. Не. Дайте цю пенсію додати, так, щоб людина могла платити сама, щоб не було субсидій. Тому що субсидія – це один із шляхів корупційних схем. І якщо брати корупційну складову по контрабанді, по корупції, все в нас гроші в державі є. Ми ж знаходимо в державі, депутатам по 40-50 тисяч платить. От міністр оборони, сьогодні тренд читаю, за рік получив 640 тисяч. Це 40 тисяч в місяць, ну, середньому. 40 тисяч. Ну. І пенсія військового, майора, капітана, підполковника, 2400. Ну. В скільки разів це менше. Ну. У нього совість не болить цього генерал-полковника. Ну. І всіх інших, депутатів, чи цих працівників, менеджерів, які там по мільйону премії отримують. Ну. Коли люди за гроші сидять, вже йдуть в лікарню, подивився, що треба куча грошей на лікування, пішов вмирати. Ну. Не жити, а вмирати пішов. Все. Товариші, у нас, я можу сказати ще таку позицію, тут хоронили одного нашого ветерана, оказується, що у нас графік на кладбищі, забиті дні, що якщо 27-й помер, все, на завтра, вже сьогодні вже не похоронять. Кладбище забите, не вистачає можливості ховати людей. Дуже сумна статистика. От статистика, а все воно ж пов'язано. Корупція, контрабанда, бездіяльність вищої влади, безконтрольне підвищення зарплат, премії собі там мільйонами, десятками тисяч. І от оці гроші, на які живуть люди. От і все, воно все дуже пов'язано. Чого ж тоді пенсіонерам, якби ми були так далекі, тупенькі, то може ми дивилися, що буде далі, і вірили, що батько зараз проснеться, прочухається, щось зроблено. Батьку треба ззаді спинати. Але я з вашого дозволу хотів би для глядачів трошки все-таки додати позитиву в цю занадто сумну картинку. Чи це можливо? Так, яку Віктор намалював, тому що так, насправді, пенсійне забезпечення в цілому покриває
країні, не дивлячись на те, що ну я особисто з позитивом сприйняв пенсійну реформу і ну. Абсолютно переконаний в її правильності, тому що змінилась логіка. В якихось, ну скажімо так, я зараз не говорю про абсолютні цифри. Зрозуміло, пенсійне забезпечення залишається низьким. Але якщо ми відійдемо трошки від теми військових пенсій, будемо говорити про пенсіонерів взагалі, то, як на мене, логіка в тому, що хто довше працював і хто більше за життя сплатив в абсолютному, в абсолютній цифрі страхових внесків, має можливості отримувати більше. І це, при всій повазі до присутніх ветеранів, це деякий меседж, скажімо, навіть і для молодого покоління, яке працює зараз. Тому що чим більше ти працюєш легально і чим більше сплачуєш внесків, тим на більшу суму ти можеш розраховувати. На жаль, в перехідні періоди, коли люди заробляли копійки і мінімізували свої доходи, от зараз вони, виходячи на пенсію, бачать негативні наслідки цього. А стосовно області і обласних програм, тут, говорячи про позитив, пенсійна реформа, знову ж таки, це загальнодержавні питання. Але от більшість з присутніх представляє дійсно військові організації, говорячи про атошників, говорячи про проблематику з реабілітацією, з додатковими витратами на лікування, тут, де обласна влада і обласна рада, я тут вдячний депутатам, користуючись нагодою, що незалежно від політичних уподобань, кошти виділяються, десятки мільйонів гривень, десятки було виділено за оці три роки, які в активній фазі війна знаходиться. І тут область і обласний бюджет намагається підставити плече і додати, ну умовно кажучи, можливо, десь виправити помилки і покращити ситуацію, де держава не допрацьовує. Стосовно і остання ремарка, і стосовно результатів. Ну, крім моральної підтримки, все-таки я переконаний, що є практичні плюси, тому що зараз опрацьовуються юристами звернення депутатів обласної ради, а це потужний вже меседж до центральної влади. Більше того, вже підписані і відправлені до всіх народних депутатів, які представляють Житомирську область, і по мажоритарці, і по партійних списках, за підписом голови обласної державної адміністрації, вони вже отримали листи стосовно коментарів, стосовно законодавства, тому що якщо закон новий буде, то він має врахувати потреби військових пенсіонерів. Друзі, у нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Добре. Ставте, будь ласка, своє запитання. Добрий вечір. От, мене звати Олександр, військове звання підполковник, на пенсії з 2002 року. Пенсія 1900 гривень, але питання не в цьому. Тут прозвучала така думка, пенсійна реформа, хто більше працює, то більше отримає пенсію. Але військові люди отримували військову освіту, служили, знали, що будуть певні преференції, раніше виход на пенсію, тому що 20-25 років і більше – це люди, які служили в різних гарнізонах. І ніколи за 20-30 років служби вони не служили в одному місці. Вони їздили так, про це говорили, Радянському Союзі по всім гарнізонам. Вони заслужили пенсію нормальну за те, що вони прослужили. Вони виконували наказ. Вони не приходили, не спали вдома, свята. Вони не бачили дітей, сім'ю не бачили. Жили в общежитті, в гуртожитках, в Рім'янці і так далі, тому подібне. Вони заслужили своїм здоров'ям в службі батьківщині. І зараз багато теж таких думок висловлюється. Ага, якщо вони служили при Радянському Союзі, при створенні Незалежної України, то що, їх викидати взагалі треба? Оце незрозуміло. Дякую, пане Олександр. Я думаю... служили батьківщині. Ну, я думаю, що це да, питання прошу. До мене, а не до громадськості. Безумовно, пане Олександр, я на 100% з вами погоджуюсь, тому що коли я говорив тези про пенсійну реформу, я підкреслив, що це не стосується військових пенсіонерів. Я глибоко переконаний, що логіка формування пенсій для військових має абсолютно відрізнятися від пенсій для цивільних, тому що умови
праці, в даному випадку умови служби, вони абсолютно не порівняні. І в якій армії свого часу служила людина, тут абсолютно не має бути різниці. Це роки, які витрачені на досить таки тяжку службу. І на сьогоднішній день, як на мене, 1900 гривень це просто неподобство, це нижче будь-якого можливого рівня бідності. Тому я переконаний, що це має бути враховано в розробці законодавства і має відрізнятися від цивільних. Пане Олександр, те, що сказав Ярослав Миколаївич, звернення від за підписом голови обласної державної адміністрації, направлені до депутатів, готується подання від депутатського корпусу. Це той результат, який ви очікували від своїх заходів, від пікету? На цей вопрос я можу відповісти так. Вчора по центральним каналам, в частності по Інтеру, уже пошла реакция на эту акцию, то есть уже показали сюжет с Верховной Рады и реакцию премьер-министра Владимира Гройсмана. Так вот, в своем выступлении он сказал так, что мы ускорим принятие новых законов. Тобто результат є. Так от, результат є, но это, понимаете, как получается? Это опять получается игра в шахматы, понимаете? Нам не надо новых законов. Вот в чем речь. У нас є законодавство, у нас є пенсіонне законодательство. Воно є, і не треба його міняти. Вот в чому смисл. І про інші речі і аспекти ми будемо говорити після реклами. Не перемикайтеся, у нас попереду фахівці з пенсійного фонду. Вітаю вас, друзі. Ми продовжуємо говорити про пенсійну реформу та її наслідки. Ми говоримо також і про пенсії для військових пенсіонерів, зокрема. До нас долучилися, у нас зміна гостей в студії, до нас долучилися заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області. Це Світлана Антонюк. Добрий вечір. Добрий вечір. Також Тетяна Герасимчук, це член Міжнародної поліцейської асоціації, громадський активіст. Добрий вечір. Да, доброго вечора. Юрій Коржилов, член управління громадської організації «Союз десантників Житомирської області». Доброго вечора. Для того, щоб нагадати вам, про що ми говоримо, я пропоную переглянути сюжет знову про пенсії. Ми розпочали сьогодні вже фінансування виплати пенсій як по банках, так і по поштових відділеннях. Сьогодні ми вже тільки за сьогоднішній день спрямували на доплату підвищених пенсій 40 мільйонів гривень. По банках вони вже зараховані на особові рахунки пенсіонерів. Щодо стосується пошти, сьогодні пошта вже листоноші розносять додаткові ці суми до тих пенсіонерів згідно графіка, який в нас є. У нас раніше, ось до 1 жовтня, можна сказати, 85% пенсіонерів одержували пенсію до 2000 гривень. Цей закон дав можливість убрати оцю диспропорцію, в кого вища заробітна плата, і ви більший стаж, тому й вища пенсія. Пані Світлано, цей сюжет ми знімали ще у жовтні 2017 року, де говорилося про те, що пан Іван Зайчковський казав, що ми чекаємо підвищення. Дійсно, з 1 жовтня в нас із запровадженням пенсійної реформи відбулося підвищення цивільних пенсій для цивільних пенсіонерів. У нас підвищення отримали більше 90% наших громадян, і середнє підвищення із жовтня місяця склало більше 400 гривень. Тобто це значне підвищення, і були пенсіонери, які отримали навіть удвічі збільшені розміри пенсії із жовтня місяця. Ну і, звичайно, це перший етап пенсійної реформи, і черговий етап – це пенсійної реформи, підвищення військових пенсіонерів, яких у нас в області сьогодні 25,8 тисяч пенсіонерів. У законі, який набрав чинності жовтня місяця, передбачено і було доручено Кабінету міністрів закон
щоб підготувати і подати на розгляд Верховної Ради законопроект про підвищення пенсій військовим пенсіонерам. Ну, так як обіцяли і в засобах масової інформації звучить, що підвищення пенсій відбудеться з січня місяця. І навіть якщо закон буде прийнятий в лютому місяці або пізніше, то він буде введений в дію з 1 січня. Ми зараз повернемося до цього питання. У нас є телефонний дзвінок. Глядачі у нас в пріоритеті. Доброго вечора. Ви в ефірі. Говоріть, будь ласка. А, на жаль, прервали. Пане Юрій, ну, наче пані Світлана говорить нормальні, зрозумілі речі, підвищення відбулося для цивільних, відбудеться підвищення для військових. Пізніше, коли прийметься цей закон про підвищення, закон України про підвищення пенсії військовослужбовців та працівників правоохоронних органів, він називається. Ну, то чому ж в січні от почалися такі питання, перипетії? Все зрозуміло. Добре, ситуація складається наступним чином. В 92-му році, після набуття незалежності України, відповідно до своїх міжнародних зобов'язань, Україна прийняла законодавство щодо пенсійного забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Цим законодавством були встановлені зрозумілий порядок призначення та прирахунку пенсій. Тобто пенсія для військовослужбовців призначається дуже за простою формулою. Береться грошове забезпечення військовослужбовців на день звільнення з військової служби або за 24 місяці перед звільненням з військової служби, множиться на вислугу років і отримується пенсія для військовослужбовців. Тобто зрозуміла проста формула. На першому етапі після прийняття цього закону максимальний розмір максимальна вислуга років у нас, яка давала максимальну пенсію, составляла 90%. Потім законодавець поетапно почав понижувати во времена застоя при Януковичі, знизили цей розмір з 90% аж до 70%. Пан Тігіпко провів так називаємо пенсійну реформу по зниженню рівня пенсійного забезпечення для військовослужбовців. В подальшому, після приходу нової влади, було проголошено про те, що пріоритет – це пенсійне забезпечення чинних військовослужбовців. Проте, в минулому році цей пріоритет був порушений наступним чином. Уряд направив законопроект, а Верховна Рада 6 грудня 2016 року прийняла закон, який набув чинності з 1 січня 2017 року, щодо прирахунку пенсій військовослужбовцям. Стаття 63, яка раніше передбачала чіткий прирахунок пенсії у разі зміни основних складових грошового забезпечення, був записаний в новій редакції, а саме, що у разі збільшення грошового забезпечення військовослужбовців пенсія підлягає прирахунку на умовах, зверніть увагу, в порядку та в розмірах, визначених Кабінетом Міністрів. Тобто не з фактичних змін, а на умовах, які визначає Кабінет Міністрів. З якого дива? Незрозуміло. Це прямо суперечить вимогам статті 92 Конституції України, де написано, що основа соціального захисту визначається виключно законами України. Це був перший етап підготовки до нинішньої пенсійної реформи. А що ж відбувалось далі? А далі треба було підвищувати грошове забезпечення військовослужбовцям. І всі розуміли, що це буде велике навантаження на бюджет. Чому? Тому що огромна армія військових пенсіонерів, яким треба теж, згідно чинного закону, я звертаю увагу, чинного закону прираховувати пенсію. Виникає питання, а навіщо нам нове пенсійне законодавство, коли чинний закон і так передбачає належний прирахунок пенсії? На це питання відповіді немає. Ані уряд, ані Міністерство соціальної політики на це питання відповіді не дає. Всі кажуть, що потрібен новий закон. Навіщо? А от тепер я вам розшифровую, навіщо він потрібен. А потрібен він для того, щоб прирахунок зробити, щоб в результаті прирахунку пенсії виплатити не ту суму, яка повинна бути у зв'язку зі змінами грошового забезпечення військовослужбовців, в середньому до 5000 гривень, а як пообіцяв уряд, підняти пенсії на 1500. А що у нас передбачає закон? Ось цей закон, проєкт закону, який довгий час приховувався від суспільства, його взагалі ніде немає, ні на сайтах, ніде. Складно знайти, зацікавлене міністерство відомства. Я особисто спілкуюся з Міністерством оборони, каже, що він офіційно цей проєкт не знаходив. Офіційно. Ну, неофіційно він, ось він є. Що пропонує нам уряд? Уряд пропонує адаптувати військове пенсійне законодавство до умов цивільного. Коротше говоря, обраховувати пенсію по формулі закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто,
до грошового забезпечення військовослужбовців, яке ми зараз маємо. Ще пропоную додати середньомісячну заробітну плату за 3 роки до дня звільнення з військової служби, як, вона, як ви розумієте, це понижуючий коефіцієнт. Пропонують так називаємий коефіцієнт страхового стажу, який теж є понижуючим коефіцієнтом. В результаті пенсія фактично зміншується 2-2,5 рази. Тобто, що відбувається? Однією рукою уряд 704-ї постанови нам дає фактично збільшення посадових окладів за військове звання, а другою рукою він погіршує базу нарахування пенсії в законі, і за рахунок цього з 5 тисяч залишає тільки 1000, яку і обіцяє нам прибавити. Тобто, на, під гаслами «Ура! Ми робимо нормальне пенсійне забезпечення», на самом ділі скривається неспроможність держави виплатити пенсію у нормальному розмірі. Так, тепер треба, напевно, трішки до фахівця. Андрій Рева, міністр Міністерства соціальної політики, сказав, що в 2017 році було закладено 296,5 мільярдів гривень на пенсійний фонд. В цьому році буде 355 мільярдів і, ну, достатньо суттєве збільшення. Тобто, хватило б, напевно, грошей чи не хватило б? Ми зараз повернемося до цього запитання. У нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір. Знову зірвалися, перепрошую. Кошти вистачить на те, щоб покрити збільшення перерахунок пенсії, ну так, то потенційно, орієнтовно? Ну, я хочу сказати про те, що прийнятий, вже затверджений Кабінетом міністрів України бюджет пенсійного фонду. І, звичайно, кошти на підвищення пенсії військовим пенсіонерам вже є. І які будуть розміри визначені, який буде прийнятий закон, звичайно, в тих розмірах ми будемо проводити перерахунок пенсії. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день, якщо виходить пенсіонер військовий на пенсію, враховується обчислення пенсії йде з усього грошового забезпечення, із посадового окладу, звання і вислуга, із премій і надбавок, які фактично отримує військова людина. І виходячи на пенсію, з усього грошового забезпечення обчисляться розмір пенсії. Ну, що буде у проєкті, що на сьогоднішній день в проєкті, я не можу коментувати, тому що нас проєкту закону немає. Ну, звичайно, якщо він буде, то ми його будемо виконувати. Пана Юрія, він є. Він якимось чином його дістав, тому що, ну, дійсно на офіційних сайтах. Да, мені рідне відомство дало цей проєкт закону для того, щоб бачити, що відбувається. Навіть у цьому законі закладене те, що з усього грошового забезпечення, все грошове забезпечення, яке буде обчислюватися пенсія, з усього грошового забезпечення, звичайно, з цього законопроекту вона буде порівнюватися із середньою заробітною платою по галузям економіки на сьогоднішній день. Ну, так, як закладено в цьому законопроекті. Але що буде, що приймуть, тобто це не кінцева редакція закону, вона буде сьогодні, як ми знаємо, створена також в Кабінеті міністрів України, створена робоча група, до якої залучені всі міністерства та відомства. Ну і, звичайно, він буде тоді погоджений і буде тоді виноситися на Верховну Раду. Ми зараз повернемося до цього запитання. Є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Алло, вітаю вас, ви в ефірі? Ні, немає. Пан Юрій, коментар для пані Світлани. Коротко хочу зазначити, що в законі про державний бюджет на 2018 рік нема зрозумілої цифри щодо прирахунку пенсії військовослужбовців. Цифра така відсутня взагалі. Це так, вам інформацію даю, нема такої цифри. Нема. Ну, тобто, воно тобто, якщо ми зараз відкриємо додатки до бюджету, там такої цифри щодо прирахунку пенсії військовослужбовцям, ця цифра відсутня. Тобто, планується зупинити зміни до закону. Це по-перше. По-друге, я чому звернув увагу на те, що закон погіршується там і змінюється, я звернув увагу на це в тому плані, що зараз іде війна, ви всі знаєте. Україна перебуває фактично, і це визнає Верховна Рада, що Росія окупувала територію України, Донбаска, Луганська область, я вже не кажу про Крим. І на сьогоднішній день одним із демотивуючих факторів саме є погіршення відповідного військового законодавства. А тому ж я хочу сказати, що першочерговим завданням влади є це перше укомплектованість військ, забезпечення військ і таке інше. На сьогоднішній день відбувається зовсім зворотньому напрямку в цьому питанні. А тому хотілося б звернути увагу на це влади і все-таки попросити не чіпати базовий закон, який існує для військових. Тому що служба військова полягає у захисті територіальної цілісності України, пов'язана з ризиками для життя, певними обмеженнями конституційних прав і свобод. Це зрозуміло. Да, і це все зрозуміло. А тому не може військовий закон бути таким же, як і цивільний. Пане Юрію, ще раз ми пробуємо зв'язатися з нашим телефонним дозвонювачем.
А доброго вечора, в ефірі, говоріть. Добрий вечір. Доброго вечора. Я от услышав в прямому ефірі, що було сказано головою пенсійного фонду, да? Власного, що військовим зараз нараховується пенсія, як зараз виходить, з всього грошового забезпечення. А реч ведеться про військових пенсіонерів, звільнених 5, 10, 15, 20 років тому. Так. А як їм бути? Як їм бути? Пані Світлано, запитання до вас, прошу. Ну, звичайно, через те, і ми сьогодні і чекаємо цього закону, який дав би можливість зробити перерахунок і підвищення всім військовим пенсіонерам, яких сьогодні в нас більше 25 тисяч. Ми сьогодні чекаємо також цей закон. Якщо закон буде прийнятий, ми, звичайно, найближчим часом, там за день, за два, за три, ми зробимо перерахунки і готові виплатити пенсію. В державному бюджеті кошти передбачаються, оскільки пенсії військових пенсіонерів виплачуються за рахунок коштів державного бюджету. В державному бюджеті закладені повністю на всі пенсійні програми, які виплачуються за рахунок коштів державного бюджету однією цифрою, в тому числі і на підвищення військових пенсій. Тобто воно просто окремо не прописується? Окремо не прописано, тому що в нас не лише військові пенсії виплачуються за рахунок коштів державного бюджету, а і інші цільові програми, які виплачуються за рахунок коштів державного бюджету. Дякую за відповідь, державного пане бюджету. Таке запитання. Ну, ми вже говорили в першій половині, що фактично претензії не стільки до обласної державної адміністрації, скільки прохання про підтримку. Як ви думаєте, ті заходи, ті інструменти, які заділа сьогодні обласна державна адміністрація, Житомирська обласна рада, чи буде їх достатньо для того, щоб Верховна Рада, Кабінет міністрів почули вимоги військових пенсіонерів? Ну, зрозуміло, що це питання, чи буде достатньо, чи ні, це не, знову ж таки, питання, мабуть, до тих, хто їх хоче почути або не хоче почути. Єдине, що два моменти, про які хотів би зупинитись. Ну, мені дійсно не хотілося б коментувати і навіть в цій студії обговорювати не то, що не прийнятий закон, а навіть не публічно, не опублікований для обговорення законопроект. Ну, тому що це, принаймні, не дуже коректно, скажімо так. Я переконаний, що люди, які в уряді відповідають за економічну політику і за пенсійне забезпечення, знайдуть, і я в цьому переконаний, і свято в це вірю, знайдуть механізм, при якому гарантії пенсійного забезпечення військовослужбовців і військових пенсіонерів будуть збережені. Дякую, будемо сподіватися. А обласна влада завжди підтримуватиме наших громадян і підставить плече. Будемо спостерігати цим. А в нас є телефонний дзвінок. Вітаю вас, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Я Дмитро, Житомира, добрий вечір. Доброго вечора. Мене інтересує таке питання. Я пенсіонер пенсійної системи. То наскільки це торкується, нашої системи, це перше. І друге, що я чув на всіх рівнях, що все-таки з 1 січня підвищення пенсії. Але поки я не чув ні це підвищення ні від військових, ні від міліції, ні від нікого. Наскільки це можливо, коли це буде? Дякую вам за запитання, пані Світлано. Ну, сьогодні в нас мова йде про підвищення військових пенсій для всіх відомств і пенітенціарної служби в тому числі. Якщо буде підвищення, прийметься закон, то він буде стосуватися всіх пенсіонерів військових, всіх силових структур і відомств, СБУ, МВС, також поліції, Міністерство оборони, всіх силових міністерств і відомств. Запитання зразу перехресне до Світлани Миколаївни. Скажіть, будь ласка, от пожежникам, зв'язківцям, пенітенціарщикам, НСникам, хто буде давати довідки? Адже вони були в системі МВС. Прошу. Значить, на даний час я не можу сказати, яким чином буде, який механізм буде проведений перерахунку пенсії. Якщо буде прийнятий законопроект, відповідно буде і механізм прийнятий, який буде стосуватися перерахунку пенсії всім категоріям. Ну, мене болить душа в першу чергу за систему МВС, тому що у нас сьогодні всього в області пенсіонерів МВС 6036 чоловік. За ознаками
звільнення? Це по інвалідності, за вислугою років і вдови, або ті, які втратили годувальника. Із них міліціонерів ми маємо 4082 чоловіки. То я хотіла вам сказати, що уже з 2016 року, тоді, коли право спадкоємність міліції в поліцію, якось так легенько воно перейшло. Наче поліція є, а міліції вже немає. Але є ж пенсіонери-міліціонери. І от з 2016 року вже звільнилось 264 поліцейських. Ну, вибачте, будь ласка, проробивши 20 років, ці поліцейські в 3-4 рази більше отримують пенсії, ніж сьогодні людина, яка служила в патрульно-постовій службі, 30 років має стажу, плюс він чорнобилець і він отримує 1400. Ну, це не ганьба. Ну, це ганьба просто. Тому я хочу сказати, що такі радикальні міри, вони підкріплені все-таки невиконанням закону. І я маю сьогодні копію державного секретаря Тахтая, який звернувся з Міністерства внутрішніх справ до Пенсійного фонду і сказав, що повідомлення про підставу перерахунку пенсій є і воно повинно бути виконуватися. Це стаття 63 закону про пенсійне, те, що сьогодні Юрій говорив. Я ще хочу сказати щодо судових моментів. Чому ми повинні закон заставляти виконувати? Чому ми повинні, є ж законні підстави, є стаття 63, є законодавство. Чому ми повинні ще йти в суд і доказувати, що масло масляне? Ми маємо сьогодні дуже гарні позови виконання, вже виграшні, як ми кажемо, суди. 46 судів в Вінниці виграли і на території Житомирської області 31 суд, значить, виграли. Дуже добрі... Це в питаннях яких? Це в питаннях перерахунку і правильно перерахунку пенсії до нинішніх окладів. Оскільки вже казали, що полковник 135, а по нинішнім це 2400. Пані Тетяно, але ж цей пенсіонер має заплатити судовий збір, звернутися в суд. Так, і знаєте, виникає питання. Дуже гарні має Полтава показники, Харків, я не знаю, може там судді в них кращі, Волинь дуже гарний. Так от нині в судах по Україні в нас 1500 матеріалів в судах, позовів. А оскільки ми маємо до 20 тисяч пенсіонерів всіх МВС по Україні, то я думаю, що всі будуть судитися. Ну не ганьба державі, 300 тисяч суддя отримує, мало того, іде зволікання, хтось підкилимно або неправомірно каже, ну не розглядайте, або приносьте ще із пенсійного фонду довідку на довідку. Довідку про те, що ви хочете звернутися в суд, але те, що ви, вам ніхто перерахунок не робив, ну то як це називається? Це називається, держава не виконує свій закон, не хоче виконувати, чи не буде. От до чого призвели. Зараз ви відповісте, в нас є знову ж таки телефонний дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви знаєте... Алло, можете... Да, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка, так. Ви знаєте, дуже багато сім'ї офіцерів і воєнних жили там, де жони не могли працювати. І от мені вже 75 років. Я пішла, коли на пенсію, мені сказали, вам 25 стажів, хватить і не засчитується там, де 3,5 года можна було засчитати. Вот, все. А зараз же зовсім друга інформація. Чим більше стажа, тим, значить, там і пересчет какой-то йде. Mm-hmm. Мені 75 лет, мені зробили надбавку 65 гривень. Ви знаєте, аж 65 гривень. Я не работник. І таких у нас в городі, ви знаєте, дуже-дуже багато. Дякую за запитання, пані Світлана. Напевно, спочатку коментар для телеглядачки. Ну, я наскільки зрозуміла, що глядачка наша отримує пенсію по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і саме пенсія залежить від її заробітної плати і стажу. І в даному випадку пенсія залежить, впливає розмір заробітної плати. Якщо розмір заробітної плати невисокий, тому і підвищення пенсії, воно буде незначне. Ага. Оскільки ми знаємо, які заробітні плати були і на сьогоднішній день залишаються медиків, то, на жаль, пенсійне забезпечення також у них невисоке. А стосовно на слова пані Тетяни? Що стосується перерахунку пенсій з колишнім працівником МВС, в дійсності були внесені зміни до закону, і їхні пенсійне забезпечення прирівняли до грошового забезпечення поліцейських. Зміни до закону були внесені. Дійсно, порядок перерахунку визначає, що
МВС повідомляє пенсійний фонд про підстави для перерахунку пенсій. Було повідомлення органу пенсійного фонду. Ми зробили списки, відповідні нам надали Міністерство внутрішніх справ, надали довідки для перерахунку пенсій. Але ще раз хочу наголосити на те, що пенсії виплачуються за рахунок коштів державного бюджету. І нам, щоб зробити перерахунок пенсій, підвищення пенсій, нам потрібно відповідні кошти. Якщо кошти на підвищення не виділяються, то, на жаль, ми провести перерахунок такий не можемо. Мушу ремарку. 30 січня 2017 року я була на Богомольця-10 в Міністерстві внутрішніх справ, де були представлені осередки всіх областей пенсіонерів МВС. І жіночка з Пенсійного фонду України, заступник, на всю аудиторію заявила, що гроші в пенсійному фонді є. Все. Це було рік тому. Так, може, тоді вони якщо були? В 2017-му були, то де вони зараз ділися? Ну, я вони не можуть дітися. Я не можу коментувати це питання. Я знаю, що якщо нам виділяються кошти, всі кошти, які до нас надходять, сьогодні на виплату військових пенсій спрямовується 74 мільйони гривень щомісячно. Тобто ми провели нарахування, в нас є певна сума коштів, які нам і виділяються для виплати пенсії. Щоб в підвищених розмірах виплати, нам потрібно, звичайно, додаткові кошти. Пане Руслан, ви хотіли коментар? Я буквально одну хвилину коментар стосовно, ну, ми і в першій частині говорили про те, що пенсійне забезпечення, взагалі вся політика, це не є обласний рівень, це рівень держави, і всі присутні це розуміють. Я просто, щоб пояснити і свою присутність, і в цій студії, і взагалі роль державної адміністрації, хочу наголосити, що соціальна напруга і рівень соціального забезпечення, безумовно, хвилюють місцеву владу, і ми з паном Юрієм навіть завтра о 14-й годині зустрічаємося знову робочою групою для того, щоб єдиним фронтом, умовно кажучи, враховуючи всі побажання наших громадян, звертатися до уряду і там можливо почути їхню логіку, надати свої аргументи. В будь-якому випадку на місцевому, на обласному рівні влада завжди намагається почути і підставити плече. Більше того, інколи за рахунок обласного бюджету і інших джерел ми намагаємося залатати якісь неузгоджені питання, які неузгоджені на загальнодержавному рівні. І буквально 10 секунд сьогодні я проводив комісію з визнання добровольців бійцями АТО, тому що на державному рівні є питання в цьому сенсі, і ми прийняли обласну програму під це питання, розглядаємо папери і відновлюємо цю справедливість. Тому ми завжди відкриті до діалогу. І останні 15 секунд ремарки стосовно радикальних дій. Прошу, ви знаєте, є таке порозуміння, що свобода будь-якої людини закінчується там, де починається свобода іншої. Тож я закликаю завжди до діалогу. Ми готові завжди вислухати і долучитися, але питання перекриття вулиць для містян, розумієте, що це також хтось не встиг в школу, хтось запізнився на роботу. Тому якщо ми розуміємо, що питання загальнодержавного рівня, все ж таки я закликав би без радикалізму і не робити гірше нашим же співгромадянам. Пане Юрій, чого ви очікуєте від завтрашньої зустрічі робочої групи разом з представниками обласної державної адміністрації? Ми очікуємо підтримки нашого клопотання. І це в якості буде заключне слово, бо ми маємо півтори хвилини до завтрашнього. Ми очікуємо, перше, підтримку нашого звернення про те, що той законопроект, який на сьогоднішній день напрацьований і пов'язаний з погіршенням пенсійного забезпечення, повинен бути відкладений. Підтримуємо те, що просимо також підтримати те, що існуючий закон, який сьогодні існує про пенсійне забезпечення, дуже багато було сказано про новий закон. Новий закон не потрібний. Старий забезпечує нормальний соціальний захист і нормальний перерахунок існуючих пенсій згідно з постановою 704 Кабінету міністрів про грошове забезпечення військовослужбовців, про що у нас і підтримував МВС. Дякую. Я зрозумів. Пані Тетяно, чи будете ви завтра на зустрічі? Я буду на зустрічі, я теж включена для дотримання гендерної рівності сюди. Міліція в усі часи була запорукою збереження правопорядку і законності. Ми пройшли всі випробовування, всі становлення. Чому залишати так міліціонерів, які позбавилися здоров'я? Я очікую все-таки виконання теж 704 постанови бездоганна, безухильна і негайне.
Дякую. Пані Світлано, я думаю, що ви теж як фахівець, представник Пенсійного фонду, маєте бути завтра на цій зустрічі чи ні? Звичайно. Ми приєднуємося, ми підтримуємо і з нашої сторони ніяких питань не може бути. Тільки для нас потрібен закон, який ми обов'язково будемо виконувати. Вони як великий потужний комп'ютер, вони дуже оперативно все обрахують. Звичайно. І зроблять вчасно. Шановні телеглядачі, ми свою чергу, представники засобів масової інформації, зробили все для того, щоб за столом зібрати і громадських активістів, і тих, хто хоче добитися своїх прав, і представників влади. Отож, ми мали можливість сьогодні конструктивного діалогу, попри наші всі емоції. Дякую вам за вашу активність, за ваші телефонні дзвінки. На все добре, до побачення.